Цю п'ятницю заплановано екскурсію «Таємниці, міфи та легенди Миколаєва». Старт прогулянки від пам'ятника ольшанцям 18:30. Сінема-кафе, що біля Каштанового скверу, триває тиждень канадського кіно. У п'ятницю о 19:00 рівно дивіться фільм «Дике полювання». У суботу о 19:00 не менш дивно, ніж любов. Та о 21:00 – царство краси. В суботу у скайпарку розважальна програма «Мисливці за хмарами» о 17:00 рівно. Також у суботу розпочне свою роботу фестиваль короткометражного кіно «Громадський проектор», який покаже все, що назбирав від режисерів з усієї України. Запрошує концерт-хол «Юність» о 16:00 рівно, вхід вільний. У галереї на Спасській 45 триває виставка «Повна луна» яскравої та епатажної художниці з Києва Ніни Мурашкіної. А у галереї мистецтв ЧДУ імені Петра Могили триває виставка сім'ї художників Катерини та Володимира Немирів. Бажаємо вам приємного відпочинку!